спитаємо, що би побажав Путіну в його день народження. Леонід Поляков, старший лейтенант Збройних сил України, Легіон Свобода, Бахмутський напрям, до нас включається. Пане Леоніде, доброго вам ранку. Вітаю студію, вітаю товариство. Що би ви побажали? А що йому можна побажати? Щоб швидше пішов, як то кажуть, з цього світу. Більше нічого. Ну, і... Але це, на жаль, проблему не вирішує. Не вирішує. Звичайно, так. Бо там, так, там таких мільйони, якщо не сотні мільйонів. Там 150 мільйонів таких, як Путін. Що це означає для нас, усвідомлення того, що ми воюємо не з Путіним, що ми воюємо насправді з російським народом, чи нацією, чи ордою, назвати їх як завгодно можна? Ну, дивіться, якщо вже на те пішло, то у нас, ми воюємо з ким? Ми воюємо, грубо кажучи, з 140 чи 150 мільйонами, скільки їх там, такими як Путін. Тут, знаєте, ще в нашому суспільстві, на жаль, поширена така от, ну, такий стереотип, що є хороші русські, так звані. Але їх насправді не існує. Знаєте, у свій час Степан Бандера казав, що якою б не була Росія, вона все одно буде імперією, яка буде намагатися завоювати Україну будь-яким способом. Тому буде там при владі Навальний, чи буде там при владі такий Путін, для нас це абсолютно ніякої різниці немає. Окей. Путін, до речі, в Валдаї вчора чи позавчора, не пам'ятаю, сказав, що якщо би Україна перестала отримувати снаряди і зброю від Заходу, то їй би вистачило ще на тиждень, і потім би вся Україна була би завойована російськими військами. Що ви про це думаєте, як людина з фронту? Ну, на жаль, це ближче до правди. Якщо згадати перші місяці повномасштабного вторгнення, саме взяти там такі бої, як за Сєвєродонецьк і Лисичанськ, то наводили статистику, що росіяни за менше ніж півроку випустили 7 мільйонів снарядів. Тобто це досить велика кількість. Зараз вони налагодили боєприпаси десь приблизно 2 мільйони на рік. Це в 5 разів більше, ніж до повномасштабного вторгнення. У нас ж в Україні, на жаль, проблема з боєприпасами досі не вирішена остаточно. І ми це, на жаль, відчуваємо на фронті. Але, слава Богу, що наші західні партнери досить нам непогано допомогли, хоча недостатньо. Бо навіть у цих самих західних партнерів вони не розраховували на таку велику війну, де, ну, випускається така великість боєприпасів. Тобто боєприпаси так чи інакше будуть вирішальним фактором на наступному році? Не тільки боєприпаси. Тут вже хіба що ледачі не каже і про дрони, і про високоточне озброєння. Пане Леоніде, ви з Бахмутського, наскільки я розумію, напрямку. Зеленський, президент, анонсував, що до кінця року Бахмут буде взятий українськими військами. Багато хто з глядачів каже, що це може статися взагалі вже незабаром. От що це буде означати? Чи це справді станеться? І чи це буде психологічна велика поразка для Путіна, росіян, не знаю. Ви знаєте... Військові не люблять робити оці терміни, так, мається на увазі в якісь, так, не те, що анонсування, а в конкретний термін. Бо це досить погано закінчується насправді. А що буде означати взяття Бахмуту? Ну, знову ж таки, я, можливо, повторюся, то зараз всі експерти кажуть, і військові так само притримуються такої ж самої думки, що стратегічно сьогодні перерізати сухопутний коридор до Криму. А в Бахмуті, по суті, тримати позиційні бої. Зрозумів вашу позицію. Тобто, насправді, Бахмут не є стратегічно важливим пунктом в цій війні. Ну, знову ж таки, про це не одна людина каже, в тому числі самі військові. Тут я нічого нового вам не скажу. Угу. Пане Леоніде, загалом, якщо говорити зараз про ситуацію на фронті, на вашому напрямку, от наскільки відчувається вже настання осені і, на вашу думку, чи це якось уповільнить бойові дії до весни, врешті-решт? Ну, все буде залежати від конкретних умов і від конкретної ситуації. Чи є потреба в додатковій мобілізації, чи відчувається нестача на фронті свіжих сил мобілізованих, і яких, власне, мобілізованих ви би сподівалися бачити? Ну, по-перше, про це теж вже ледве не ледачий не каже. Безумовно, мобілізація потрібна, але потрібна вона якісна. Я не буду зараз казати, як це все відбувається, всі ви це бачите. От. Хотілося б, щоб це було якісно і ефективно. На даний момент, на жаль, я не бачу ефективної мобілізації. Ну, самі знаєте чому. Тому, безумовно, що тут треба міняти підход. Ви людина, яка, безумовно, пішла добровольцем на цю війну. І існує теза, теж давня, що всі, хто хотіли піти добровольцями, вже пішли на фронт. Чи вона є правдива? Чи є багато людей, на вашу думку, ще, які хочуть, в принципі, воювати і готові воювати, і не будуть тікати від цього? Ну, скажімо так, те, що я бачу, більшість добровольців, які могли піти, які хотіли піти, вони вже тут. А ті добровольці, які, можливо, б хотіли приєднатися до Збройних сил, там, Національної гвардії, вони сьогодні займаються волонтерством. От, я не зовсім люблю термін «економічний фронт», але, тим не менш, вони його тримають і допомагають Збройним силам.